Сьогоднішній день у нас дві монашки, да, з Летичівського району, село Головчинці. Це одна віком 79 років і друга віком 47 років. Вступили вони до нас 17 числа. Одна з них, та яка старша, якій 79 років, вона має середній стан важкості. Обох в них є пневмонії, але стан у тої, що старше, він кращий, ніж у тої, що молодше. Та, що якій 47 років, вона у важкому стані, вона в реанімаційному боксі під наглядом реаніматологів. В неї є двобічна пневмонія, в неї низька сатурація, тобто насичення киснем крові, і її лікують лікарі-реаніматологи. У них від'ємні швидкі тести, а ПЛР підтвердились.